що справи в судах всі. Ви можете вже не спиратися на цю тезу, тому що всі суди пройшли. Ви можете спокійно оголошувати, звернутися до Верховної Ради, до більшості, до вашої фракції, яка голосує проти і не вносить це питання. А пан Єфремов сказав, що вибори в місті Києві і в Чернівцях вони будуть проводитись в 2015 році, бо немає належних цих підстав. Тому, Віталій Михайлович, по партійній лінії проведете це питання, і тоді опозиція проголосує. Тільки хоч зараз. Проект рішення Федорук розробив, він є, і він може в будь-який момент бути внесений в сесійну залу. До речі, як було по святкуванню 800-річчя села Львова. Всі проголосували, нормально все йде. Тому не буде ваша ініціатива, побачите. Дякую, Максим Юрійович. Уже тричі була моя ініціатива звернення депутатів. Ми приймали протокольне рішення звернення до Верховної Ради про вибори міського голови. Я не знаю, що ще треба зробити. І моя теза, що в судах чи не в судах, це не моя теза. Я кажу, що я за те, щоб вибори були ще весною, літом, коли тільки озвучувалися. Складіть повноваження, вони змушені будуть. Правильно. Ви знаєте, в чому проблема? Проблема в тому, що якщо, не дай Бог, це станеться, ви знаєте в чому? Буде те, що з міста буде. Розумієте? Ось і все. Давайте зробимо вибори, а те, що був обраний секретарем міської ради і здійснює повноваження міського голови, це, знаєте, це закон України. Так що тут вже все в руках тільки Верховної Ради. А те, що не дають, коли проводяться ці голосування і блокуються трибуни, не дають це робити, ми всі це бачимо і не потрібно нікого дурити. Я розумію, що вам це теж не потрібно. Але я за те, щоб вони все ж таки ви настояли, Максим Юрійович. Ну, давайте так, що стосується, дякую за підтримку, що стосується офіційних звернень до нас про передачу майна не було, але коли були якісь перші намагання переміри, ми зразу звернулися в прокуратуру міста Чернівців, так що тут будемо разом діяти, поки ніяких дій не було, але ми вже звернулися, так що тут я не думаю, і тут... Ну ви тільки подали сьогодні. Ну раз ви подали, ми винесемо на наступне рішення, на наступну сесію проєкту. Це ваше питання, це ваше повноваження. Дякую. Так, Калмикова Олена Васильівна.